бо неможливо спланувати життя. Є така приказка, людина планує, а Бог керує. Живемо нинішнім днем, не знаємо, що буде далі. Бо час такий. Але я собі такого дивлюся в Фейсбуці, файний вірш. Дивлюся, тут не вірша пісня. Пишу собі. А хочу вам, я так зрозумів, що наш вже до завершення, і щось хочете свого гумористичного, знаєте. А я такий дядько, що я пісні пишу на всяку тему. І колись, як я грав по весіллях, я хотів написати, щоб пісню, щоб танцювала теща зятя. Я її коли то співав в Фейсбуці, я ще вам давав заспівати. Сьогодні у родині нашій свято, гостей зібралося багато, а я танцюю і в долоні плещу.